Новини. За ініціативи Департаменту комунікації та внутрішньої політики Львівської обласної військової адміністрації стартує флешмоб у вигляді серії відеороликів «Дякую за захист». Основна ідея – передати всю силу поваги до українських захисників. Підтримка наших воїнів повинна бути безперервною, адже це ті, хто працює задля відновлення миру та спокою на нашій землі. До слова, жителі Львівщини також можуть розповісти свою особливу історію про допомогу чи шану до військових. Для цього потрібно завантажити її у соціальні мережі у вигляді відео, фото або та тексту та обов'язково поставити хештег «Дякую за захист». Найкращі розповіді будуть опубліковані на сторінці Львівської обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. З Львівщини на передову до українських військовослужбовців відправили ще 7 автомобілів високої прохідності. Автівки поїдуть на фронт у межах ініціативи «1000 автомобілів свободи». Вони слугуватимуть нашим захисникам додатковим знаряддям для боротьби проти російських окупантів. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Автівки прибули на Львівщину з Великої Британії та інших держав Європи. Усі придбала львівська родина Марголич та їхні друзі. Окрім машин, на фронт передали необхідну гуманітарну допомогу – медикаменти, харчі, теплий одяг, спальники, палатки, військову форму та інше. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Львівській області проводять семінари щодо урядової грантової програми та обласної програми підтримки аграрного сектору економіки «Робота». Нещодавно такий семінар відбувся у Дрогобичі для місцевих аграріїв. Обговорювали умови участі в державній програмі «Робота», що передбачає отримання грантів на розвиток власного бізнесу, можливості, що дає обласна програма підтримки та розвитку сільського господарства. Отож, у програму «Робота» включені мікрогранти на започаткування власної справи до 250 тисяч гривень, на побудову теплиць у розмірі до 7 мільйонів гривень та на закладення плодово-ягідної культури до 400 тисяч гривень на гектар, але не більше, ніж на 25 гектарів. Пакет документів для отримання грантів можна подати через портал «Дія». Львівська область, єдина в Україні в умовах воєнного стану, реалізує обласну програму підтримки сільського господарства. За півріччя програмою уже скористалися близько 200 сільськогосподарських виробників та одержали право на фінансову підтримку у розмірі 20,5 мільйонів гривень на пільгове кредитування, відшкодування вартості насіння, дотації на корів, зазначила директор Департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Також під час заходу наголосили на важливих аспектах земельних відносин, які виникли в умовах воєнного стану та щодо впровадження Державного аграрного реєстру. Так, в Дрогобицькому районі передали в оренду аграріям за спрощеною процедурою на строк до одного року та без проведення аукціонів понад 670 гектарів сільськогосподарських земель, що становить близько 7% площі від укладених угод по області. Нагадаємо, Мінагрополітики запустило онлайн-платформу «Державний аграрний реєстр», яка тепер відкрита для реєстрації всіх аграріїв. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На Львівщині радіаційний фон залишається безпечним. Про це інформують у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. За результатами щоденного моніторингу радіаційного фону, який проводять фахівці центру у контрольних пунктах в місті Львові та в області, перевищень рівнів природних фонових значень не відзначалося. За результатами аналізу вимірювань природного радіаційного фону Львівську область можна визнати радіаційно безпечною, зазначають у центрі. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цьогоріч День молоді у Стрию пройшов в особливій атмосфері. На Майдані Незалежності для діток Управління культури молоді та спорту спільно з Міжнародним медичним корпусом провели цікаве та пізнавальне дозвілля. Спершу учасники святкового дійства вчилися виготовляти ляльки-мотанки з кольорових ниток, розфарбовували велике полотно патріотичними мотивами та слухали казки. Емоційно Міжнародний день молоді пройшов у міському будинку культури. Тут
охочі зібралися на арт-виставку, яку організував Стрийський молодіжний центр. Серед експонатів – художні роботи дітей з числа ВПО, які особисто пережили жахіття окупації та втрату рідних. Також учні школи бойового гопака продемонстрували магію козацького бойового танцю. Завершилося дійство флешмобом. Нині ми ще раз переконалися, що українська молодь особлива, адже неабияк надихає, мотивує та додає сил у боротьбі. Тому не здаємося, а продовжуємо йти до перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Вихід у світ краєзнавчого видання, особливо в галузі мемуаристики, завжди подія для тих, хто цікавиться історією краю. Музей збагатився саме таким виданням – щоденником молодої стриянки. Її перо охопило події з життя міста за період з 1939 по 1945 роки. Ці мемуари побачили світ завдяки старанням їх видавця Ярослава Михайлюка, колекціонера, громадського діяча. На рахунку пана Ярослава уже не одне цікаве видання, що вийшло друком у видавництві «Опришки в Стрию». Події, описані у щоденнику дівчини Лілії, сприймаються з особливим щемом та тривогою, адже описує вона дні і роки війни, бомбардування, пожежі, вибухи, вимушені переселення знайомих. Це дуже нагадує нам сьогодення. Очевидно, війна, коли б вона не відбувалася, несе з собою однакові емоції. Але, незважаючи на події, ми знайомимося з внутрішнім світом молоденької дівчини, яка з нетерпінням чекає свят, тішиться молоденькою травичкою навесні, погожими днями влітку, і, звичайно ж, вона закохується, багато читає, захоплює поезією і кіно. Щоденник написаний гарною літературною мовою з легким забарвленням місцевих мовних зворотів тої доби. Завдяки щоденнику видавець сумів визначити, в якому будинку проживала авторка, тож помістив його зображення на обкладинку. Єдина заувага для читачів, що слово «пам'ятник» вимовлялося у 30-40-х роках минулого століття з наголосом на останньому складі. На жаль, при друку не передано цей нюанс. Краєзнавці, а також ті, що захоплюються історією подій Другої світової війни, знайдуть у цьому виданні багато цікавих моментів. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийська центральна дитяча бібліотека імені Василя Стефаника продовжує збирати юних художників, користувачів бібліотеки та дітей тимчасово переселених сімей на заняття з малювання. Малювали цього разу котиків, відпочивали у мультимедійному центрі «Долонька добра», що діє у бібліотеці, пригощалися смаколиками. А методично-бібліографічний відділ Стрийської міської централізованої бібліотечної системи розповів на своїй сторінці про те, як відзначили День книголюбів. Ця традиція зародилася в США, однак в наш час цифрових технологій перекинулась на інші країни та континенти. Тож свято набуло популярності і статусу всесвітнього. Кому спало на думку започаткувати таку 24-годинну дадину пошани до цього найдавнішого носія друкованого слова – невідомо. У кожному разі бібліофіли з великим пієтетом відзначають це свято. Письменники, поети, літератори, видавці, бібліотекарі і, звичайно, читачі – ті люди, для яких книга створюється. Любов до читання у кожного своя. Прочитання книги – це інвестиція у розвиток своєї особистості, свого характеру та кругозору. Бо книга – загадка, зрозуміти можна її, лише прочитавши. Любов до книжок не має кордонів. І ще до теми. Цікаве про пам'ятник книголюбам. Книголюб – скульптура, присвячена цінності знань у житті суспільства. Розміщена перед фасадом Одеської національної бібліотеки скульптор Михайло Рева. Скульптура висотою у 4 метри, відлита з бронзи. Маленький, гротескний чоловік тримає височезний стос з 37 книжок. Остання книжка в стосі, що тримає герой, відкрита. На розгорнутій сторінці написано латинкою «Безконечність». Це символізує невичерпне джерело знань. На брелі під ногами чоловічка написано «Більше книжок, менше страху».